Тріумф українців – прощання легенди. Два пояси міжнародного чемпіона з боксу за версією UBO знайшли своїх володарів за підсумками вечора боксу у Києві. У бою супертяжів Романа Головащенка та представника Азербайджану Таріела Джафарова розв'язка настала доволі швидко. Хоч регламент цього протистояння передбачав 12 раундів, та не встиг пролунати гонг про завершення першого раунду, як суддя зупинив бій. Перемога технічним нокаутом Романа Головащенка. Готувався на всі 12 раундів, але випала можливість, тому скористався нею. Це бокс, і в боксі, як і в житті, іншого шансу може не бути, тому бажано використовувати його. Так склалось сьогодні, що взагалі помітив на власному досвіді, що чим наполегливіше ти готуєшся до поєдинку, чим більше поту і крові пролито в спортзалі, тим легше видається сам поєдинок. У головному протистоянні вечора Дмитро Зубко боксував з грузином Ачіко Одікадзе. Господар рингу тричі відправляв суперника в нокдаун, і той щоразу продовжував боротьбу. Втім, у четвертому раунді суддя Віктор Фасечко, який восени обслуговував бій Усик Джошуа, таки дорахував до 10 і зупинив бій. Відтак, Дмитро Зубко здобув свій перший титул на профірингі – пояс UBO International. Це мій перший пояс, це нагорода за весь прокладену роботу за весь рік, бо це вже мій сьомий поєдинок, весь рік майже в тренувальному зборі. І цей пояс дає нам піднятися в рейтингу. І ми далі будемо боксувати чи з кльовими хлопцями. Ну і в межах турніру свій останній бій в кар'єрі 84-й заліков провів легендарний Денні Вільямс, який свого часу нокаутував Майка Тайсона, але програв бій за титул чемпіона світу Віталію Кличку. Тепер Вільямс не зумів подужити турка Сердара Авчі. Втім, трибуни підтримували британця і аплодували йому щосили, почувши, що той ставить крапку у кар'єрі.